У бытові конфлікти закінчилися різаниною. В Малиновському районі Одеси під час застілля спалахнула сварка. У дворі, з'ясовуючи стосунки, 31-річний чоловік схопив гострий предмет, який направив під руку, і кілька разів вдарив ним жінку у шию. Від поранень остання померла на місці. Чоловік намагався приховати тіло і повалік його через подвір'я. Замітання слідів побачив дільничий та викликав поліцію. Чоловіка затримали. Він вже був судимий за зґвалтування, розбій та крадіжку. Как мы начали выходить в дверях, сказал, не уходи, подожди, идем, я тебе что-то скажу. Мы зашли за вторую часть дома, заднюю. После чего он мне сказал, что у нее есть нож, она мне вот так не даст. И сказала, что даст его только мне за деньги. Я сказал, что так я денег не дам. Під час виїзду на місце пригоди дільничний з'ясував, що у дворі вже знаходилося тіло 57-річної жінки без ознак життя. Під час спільного вживання спиртного між чоловіком та жінкою виник конфлікт, в ході якого 31-річний раніше засуджений громадянин наніс кілька ударів гострим предметом в шию потерпілої. Також вбивство на побутовому ґрунті трапилось в Приморському районі міста. У родині, де сталася трагедія, конфлікти виникали регулярно. Останній закінчився фатально. Нетвереза 32-річна жінка вхопила кухонний ніж і кілька разів вдарила їм чоловіка. Вбивцю затримали, своєї провини вона не заперечує. Затримали 32-річну одеситку за підозрою у вбивстві чоловіка. Відомості за вказаним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Жінку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання її запобіжного заходу.